Нічний клуб у Відні. Молодий учасник комунальних виборів агітує за Австрійську народну партію, на позначення якої використовують чорний колір. Чорні проводять круту політику і роблять круті вечірки. Вони зроблять Відень крутим. Це було 4 роки тому. Тоді не всі однопартійці Себастьяна Курца були у захваті від такої нестримної політичної пристрасті. Його помічники роздавали чорні презервативи. На чорному крутомобілі Курц курсував нічними клубами Відня. 4 роки потому його автомобіль так само чорний. Однак цього разу Себастьян Курц виходить зі службового лімузина. Прибуття на зустріч європейських міністрів закордонних справ в Афінах. Юний вік, принаймні для нього самого, не проблема. Вік має одну перевагу, і з кожним днем він стає дедалі кращим. Ця легка самоіронія Томасу Майеру уже знайома. Він багато років працює кореспондентом у Брюсселі. Коли Курц став міністром, він, як і багато інших, не повірив власним очам. Я був просто шокований. Щоправда, були чутки, що він стане міністром. Але 27-річний чоловік без жодного дипломатичного досвіду, який ніколи не працював у цій сфері, міністр, це годі було собі уявити. Курца називають кіндер-сюрпризом або вундеркіндом. Однак новачок не звертає на це уваги. Він почувається у колі державних мужів та дам надзвичайно упевнено. Перші зовнішньополітичні заяви Курца – з історичної площини. Через 10 років після Другої світової війни, у 1955-му, Австрія задекларувала свій нейтралітет. Натомість їй повернули державний суверенітет. Позаблоковість – це міг би бути вихід із кризи і для України. Я можу сказати лише стосовно Австрії. Ми мали добрий досвід із нейтралітетом. І, на мою думку, якщо Україна хоче мати мирне майбутнє, то, очевидно, їй треба не дати виснажити себе цим блоковим мисленням. Тим часом Курц дедалі частіше позитивно вражає своїх співрозмовників та оглядачів. Відколи він обіймає цю посаду, а це вже 4 місяці, помилок ще не припускався. Навпаки, складається враження, що у колі міністрів його сприймають дуже позитивно. На мою думку, і це було відомо раніше, він має комунікаційний талант. Юний міністр поки що перервав своє навчання в університеті, аби цілковито присвятити себе політиці. Між іншим, своє особисте життя він не афішує. Партія покладає на нього великі сподівання.